Сердечно в Польщі. Вітаємо вас сердечно на свадьбі Галини і Юрка. А шановні Państwo, хочу повідомити для Поляків, що є то укоханий зеспіл Галини. Галина цілий час виступає в тим зеспіле, а дзісі зробили по просту несподянку. Чарпіс! Нормально слухайте. Ну то, дівчата, вітаю вас дуже сердечно. Давайте, поспівайте на мові білоруській. Поїхали! Дай Бог щастя гэтай хаціне, яе гаспадарам ды радзіне. Мы прыйшлі да вас на свята, павіншаваць вас з гэтай датай. Ад усяго сэрца жадаем вам ураджаю на полі і духмянага караваю на стале. На тварах улыбак і ў роту. У сям'і дабрабыту і ладу, на рабоце высокую пасаду. У жыцці перамог і здароўя, дай Бог! І разам з намі! Thank you.